Слава нашому Господу, дорогі брати і сестри, і за цей день, який дарує нам Господь. Ви знаєте, отако слухаючи цей вірш, то здавалося просто, от треба прочитати оці нужди і звершати молитву. І я розумію, що церкву нашу тривожить сам Господь. Тривожить сам Господь. Щоб нам більше зблизитися, перше всього, з Богом, оглянути свої путі, оглянути, примиритись, прийти в должне состояння кожному в отдельності, кожному в отдельності, соєдниться Духом Божим в любві, яка дарована Богом, яка написано «і злилась в серця наші Духом Святим». Соєднитися, щоб істинно Господня благодать могла дійствувати серед народа Божого, щоб була явлена сила благодаті від Господа, і через те Господь тривожить нас, наші серця, наше положення, що ми збагнули, що ми усвідомили, що наше життя є досить короткочасне на землі, і в цім житті є багато скорбей, є багато вопросів, є багато положень приходить, які, про які ми сьогодні чули, говоримо про це. І не знаємо, коли що кого постігне, браті і сестри. І тому, здається, так Господь ясно говорить для нас, як Слово Боже каже, отложіть прежній образ житті. Що нам прийти про лице Господнє, не бути увлеченими цим міром, але твердо основатися вірою своєю на живом камні Ісусі Христі. Алілуя! І тому хай Господь благословить. Я ще прочитаю деякі місця Слова Божого, і ми прийдемо до того, щоб завершити молитву про слави того, хто дарує, хто тривожить нас, хто касається Духом Святим, хто говорить до сердець наших, ето Господь, ето милость Божія, через те, що ми ще тому, що живемо в останній час, і ми прийти, маємо прийти в состояння готовності, якою ми ожидали нашого Господа Ісуса Христа, і були як ожидаючими, і желаючими Дня Господня, написано, то якими должно бути у святой житті і благочесті вам, ожидающим і желающим Дня Божия. Скорбі на землю надвигаються, і здається, з кожним днем все щось більше і більше, а наші очі, як будуть вони угодні Господу, наша жизнь, наше серце чисто, освященно, наш разум припоясаний, благослови, благодать Божа наповняє нас, то ми не іначе поступимо, як восклоним очі наші до небес і скажемо «Гряди Господь! Алілуя!» І потому хай Дух Святий наповнить наші серця утішенням і надіждою на нашого Господа Ісуса Христа. Післання, перше післання Петра, другий розділ із першого вірша, читаємо ось такі слова. «І так, отложив всякую злобу, і всякое коварство, і лицемір'я, і зависть, і всякое злословіє, как новорожденные младенцы, возлюбите чистое словесное молоко, дабы от него возрастать вам во спасение, возрасти вам во спасение. Ибо вы вкусили, что благ Господь, приступая к нему, камню живому, человеками отверженными, отверженному Богом, избранному, драгоценному, и сами, как живые камни, устрояйте из себя дом духовный, священство святое, чтобы приносить духовные жертвы, благоприятные Богу Иисусом Христом. Ибо сказано в Писании, вот я полагаю в Сионе камень, краеугольный, избранный, драгоценный, и верующий в него не постыдится. Аллилуйя!
Слава нашому Господу, браття і сестри, яке обетование для нас дано в Слові Божому. І це обетование для нас, щоб ми користувалися і мали це обетование в самих собі. Слово Боже нас учить і увіщеває Дух Святий о том, що ми оставили все, всяку злобу, всяке коварство, лицемір'я, завість і всяке злослов'я. Господи Боже, сил Владика, а невже воно має місце в Церкві Божій? А може має, а може давайте оглянемо, а може навіть переглянемо самих себе, щоб не гніздилось нічого в нашому серці із подобних речей, щоб ми були обновленими благодаттю Божою, і якщо це прийде, і якщо цього нас не буде, браті і сестри, то що в наших серцях буде? А в нас буде братолюбіє, а в нас буде любов, а в нас буде ревність о Богу, а нам буде живі камні, які устрояють дом духовний, соєднений всякими духовними зв'язями. І ми будемо шукати одно будемо шукати єдинства у тому, щоб нас чув Господь. Дом духовний, священство святое, браття і сестри. Це люди віддільні, люди взяті в уділ Божий. І сказано, ніколи не народ, а нині народ Божий, освящений, що зроблено для цього, а для цього пострадав Син Божий. І він пролив святую кров, щоб очистити, освятити для себе народ особенний, в любві наповнений. Це єдинство Духа, алілуя, в союзі міра, в познанні істини Божої. І каже Христос, написано, що щоб всі ви думали про одне, думали одно, направлення одно, ми маємо одну ціль, браття і сестри, ми маємо одну ціль, бути в вічному граді, приготовленому Господом нашим Ісусом Христом, який сказав, що в домі Отця Моєго обітілі много. А якщо б не так, я сказав би вам, я йду і приготовлю вам місто, і опять прийду, щоб взяти вас, щоб ви були там, де я. Ви чуєте, яка милость Божа, яке обітування Божі, алілуя. І по тому слово каже Боже, що і так свергнем всякое зло, все нечисте, свергнем себе всякое запинання, щоб не було ніяких преград, препятствий молитві до нашого Господа. Хіба не почує наш Господь, як і сьогоднішня наша ціль в молитві, щоб Господь отвічав нам, як Іов говорить, одно желання в нього було, браті і сестри, а желання то, щоб Господь почув, і щоб Вседержитель отвічав мені. Алілуя! Дорогі брати і сестри, чи не в нас це желання сьогодні, і чи на наше направлення в том, щоб Вседержитель нас отвічав нам, дорогі брати і сестри. І тому Бог, і Слово Боже, ставить перед нами таку задачу, ставить перед нами такі условия, щоб нам очиститися, освятитися, бути готовими на всякий момент, браті і сестри. Ми часто получаємо дзвонок той чи інший, і щоб істинно готовність в тому, щоб воззвати до нашого Господа, щоб благодать Господня там совершила ту чи іншу роботу. І тому, браті і сестри, хай Дух Святий дійствує в собранні народа Божого і благословення любві Його і сили власті його, браті і сестри. Тому каже, ібо сказано в Писанні, а це сказано в Ісаї 28 розділ, шістнадцятий і сімнадцятий вірш. Подібні слова. Це Господь через пророка. Як обетование для нас, як обетование і благословення Божие, він возвестив про Христа Ісуса, що говориться такі слова. «Посему так говорит Господь. Вот, я полагаю в Сионе, в основание на Сионе камень. Камень испытанный, краеугольный, драгоценный, крепко утвержденный, верующий в него». Не постыдится, и поставлю суд мерилом, и правду весами, и градом истреблю убежище лжи,
и воды потопят место укрывательства. Братья и сестры, вот так Слово Божие говорит. И пророк, Господь возвещает через пророка о нашем живом камне Иисусе Христе, верующий в Него, кто ж Він є? Верующий в Него, написано верующий, то Він вірить всьому Писанию, ибо все Писание вдохновенно и полезно, Богом вдохновенно для научения, наставления, дабы был совершен всякий человек, призывающий имя Господне. И тому кажет Слово Божие, якщо мы верим Господу, и это наше основание нашей веры, это Иисус Христос, как кригольный, живый камень, наш Господь, и наша вера только на Господа Иисуса Христа, який пролив за нас кров и даров нам милость, щоб испытати, и почувствовать, пережити оцю силу крови благодати Божьей, коли ми взывали до Господа, коли прийшли до Нього в раскаянии, а Він як камень краєугольний, і віра наша в силу благодаті крові Христової очистила, освятила для себе народ особенний, і це совершив Господь, слава Йому. Це милость Божія і благословення для нас, щоб наша віра не ускодівала, а укріплялась, тому що це сила Божія. І каже Слово Боже, і поставлю суд мірилом, и правду весами, и градом истреблю убежище лжи, и воды потопят место укрывательства, чтобы ничего не укрылось, неугодно Господу в наших сердцах, то хай оця вода, Слово Божие, благодать силы Святого Духа, хай наше сердце будет открыто, и наповнить эта вода живая, благодать Божия, Слово Божие, и там ніяко не настається, и ничего не укриється, а во Отче. Но кров Христа омиває, написано, от всякого гріха, гріха, если приходим на Нього в исповедании перед Ним, щоб істинно нам не було ніяких препятствий, коли приходить нужда, а ми до Господа йдемо, а в нас нема преград. Чому? А потому що написано, если совість наша не осуждає нас, то мы имеем дерзновение к Богу. Аллилуйя! Яка милость от Господа, это учение Евангелии, братья и сестры. И тому наповнить хай Дух Святий и Слово Божие наш разум, чтобы он был пропоясаний истиною Божие, чтобы нас жить в святой жизни и благочестии нам. Ожидаем спасения. Дорогие братья и сестры, вы знаете, не раз нам говорилось про ту бурю, яку гряде, яка гряде. І знаєте, ну, часто розсуждаю, як і ви, думаю, розсуждаєте, откуда прийде, що це є, і що це відбудеться, браті і сестри. І знаєте, розмишляю навіть о том, і за хотів навіть сьогодні говорити цю проповідь, але щось вона в мене змінилась, за пророків Ветхого Завета, за пророків тих, навіть які пророчествували ложно, як, за яких Господь каже, що я їх не посилав, а вони самі пішли, і народу говорили, і народу віщували тим, що вони, ну, що буде благополуччя, що буде благословення, що враг не войде в Єрусалим, і так далі. А це було пророчество ложне, яке обезпечило народ. І народ пішов в уклонення, і йшов поклонятися ідолам, і всяким божествам, і ходив блудно перед цим Господом, тому що і священники, і пророки зійшли з дороги і не сповняли Слово Боже, закону Божого. І через це прийшла біда, браті і сестри. І я дивлюсь на сьогодні час, теж кличуть, во всі сторони кличуть. Особливо кличуть нашу молодь, кличуть навіть молоді сім'ї, організовують церкви, возглавляють і назначають время, коли це відбудеться, браті і сестри. А хіба так має відкриватися церква? А хіба так має состоятися? І з кого? Якщо має способність, якщо ти сповнен Святого Духа і маєш повеління від Господа, то йди там, де немає християн.
І ти там проповідуй і організовуй, але треба вирвати з церкви, треба обольстити молодь, треба обольстити молодих людей, тому що це перспектива. І тому, браті і сестри, я просив би просто всіх вас, і може так відкрито говорю для вас, браття, дорогі, сестри, молодь наша, тримайтеся Господа, тримайтеся сили благодаті Божої. Ви знайдете тих, які не будуть вас обличати, так як і ті пророки пророчествували, говорили і не розкривали, каже, твого беззаконія. Вони не будуть розкривати ваших діл, ваших беззаконій. Вони будуть вам давати свободу. Але, дорогі мої, вони можна потеряти спасіння ваше, і тому тримайтеся благодаті Божої, щоб ця буря, коли вона приходить, дорогі мої, щоб вам не оказатися легкими, но щоб бути сповненими, наповненими від сили благодаті Божої, познанням, розумінням істини благодаті Божої, щоб вам не погибнути на путях ваших. Дорогі брати і сестри, хай Дух Святий забереже, і благодать Божа коснеться, і милость від Господа хай не попустить ні одну душу із народу, з церкви Божої, але триматься єдинство церкви в любві і благодаті сили Святого Духа. Ідіть туди, де вас наставлять, де вас облічать, якщо ви неправильно йдете, де вам скажуть, укажуть на істинний путь спасительна сили. Алілуя! Тримайтеся благодаті Божої, і каже, мир Божий сохранить вас до пришествия Господня. Тому, брати і сестри, хай Дух благодаті наповнить. Нам треба сила Святого Духа. Нам в собранні нашим треба движення благодаті Божої. І покаже, ви вкусили, як благ Господь, приступає к нему, камню живому, чоловіком отвержимен, но Богом избраному. Алілуя! І він избрав нас, що ми вірили в Ісуса Христа і трималися правди Його, руки Його з дерзновенням, і йшли по путям правди, сили Святого Духа. Хай Бог наповнить і укрепить наше серця любов'ю своєю і міром благодаті своєї. Хай Дух Святий умножить ведіння і дарує познання і силу Святого Духа. Ми йдемо до кінця, ми будемо совершати цю молитву.